ностальгія – куточок природи, куди хочеться повертатися знову і знову. Столиця екстремального рафтингу та одне з 7 природних чудес України. За переказами, саме звідси родом легендарний козак Мамай. Одна з місцевих історичних пам'яток – млин поміщика і мецената Йосипа Скаржинського. Будівля була зведена ще у 1888 році. Зовні нагадує середньовічний замок. Свого часу це потужне підприємство за один день виробляло до 3000 пудів борошна, тобто 50 тонн. У радянські часи млин переобладнали в гідроелектростанцію, яка працює донині. А неподалік – легендарні Бузькі пороги. Ці водні шляхи використовували козаки славетної Бугогардівської паланки. Зараз це улюблене місце відпочивальників, які з'їжджаються сюди звідусіль. Мигійські пороги є частиною Національного природного парку «Бузький гард», що займає територію понад 6 тисяч гектарів. У сезон тут можна бачити любителів рафтингу. Від Мигійських порогів до Іванівського мосту – 9 кілометрів. Через спеку рівень води зменшився, тож новачки можуть сміливо підкорювати трасу. А от професіоналам місцеві радять стежити за опадами у Вінницькій та Кіровоградській областях. Якщо там рясні дощі, то вже за кілька днів на порогах буде висока вода, що дає можливість маневрувати у рафтингах між скелями. На території облаштовані кемпінги та парковки. Для тих, хто прагне відпочити подалі від цивілізації, є можливість розбити наметове містечко в абсолютно безлюдних місцях. Або ж вирушайте у кількаденні походи. На шляху зустрінете скелясті кряжі, каньйони та мальовничі озера. Потрапити сюди досить просто. З Миколаєва регулярно ходять автобуси до Первомайська. Звідси до Мигії можна доїхати маршрутним таксі. Відстань – 10 кілометрів.